А далі історія про ціну урядницьких обіцянок. На Волині у селі Головне розвалюється школа. Шматки стелі летять дітям на голови. У класах ніде розвернутися, а спортзали цілі покоління учнів в очі не бачили. Батьки десятиліттями вимагали звести нову школу. І от 8 років тому їх начебто почули. Місцеві урядники із помпою розпочали спорудження, навіть капсулу часу заклали. Але далі фундаменту за 20 мільйонів справа не рушила. Нині ж селянам повідомили, школи будувати – не будуть. Батьки відреагували емоційно. Дивіться. Сюди можна всадити руку, ось, яка тріщина, зв'язали для того, щоб забезпечити якось більш-менш пристойне, щоб не впало на голову дітям. Директор школи показує один з поміж 5 навчальних корпусів старої школи у Головному, який буквально пронизаний глибокими тріщинами. Аби будівля не завалилась, її скріпили металевими прутами. Уроки музики та трудового навчання педагоги провадять тут на свій страх і ризик. А це урок фізкультури у сусідньому корпусі. У тісній кімнаті, яку і спортзалою годі назвати, водночас тривають заняття 2, а то й 3 класів. Дуже тісно. Вони навіть не мають уявлення, що таке спортзал, тому що ми його ніколи не мали. Школі майже 70 років і в таких умовах нині навчається майже 500 дітей. Ще донедавна вони й у туалет на двір бігали. Лише на початку цього навчального року нарешті облаштували внутрішню вбиральню. Щоправда, лише в одному корпусі. Були надії, що будемо закінчувати в новій школі, а зараз з нашими реаліями видно, що і ми, і наше наступне покоління, мабуть, не скоро буде вчитися там. А зовсім поруч руйнується фундамент тієї самої нової школи, яку жителям Головного пообіцяли звести понад 8 років тому. Для цього знищили яблуневий сад, а під ним заклали капсулу. Втім, далі фундаменту, на спорудження якого тоді витратили 20 мільйонів гривень, роботи не рушили. Ото все від нової школи. І на яке падає сніг, дощ, і воно все руйнується. А днями в селі дізналися, що їхню школу вилучили з переліку об'єктів, які зводитимуть коштом Державного фонду регіонального розвитку. А це означає, що цього року до нової будівлі ніхто не візьметься. 15 січня 2020 року обласна державна адміністрація прийняла рішення змінити статус цього об'єкта, який будується, тобто нашої школи, і перенести з перехідного об'єкту в новий. З 2022 року знову починати будувати як новий об'єкт. Тобто, як нібито не будувалося. Чиновники виправдовуються, грошей на будівництво 4 шкіл, які є у програмі фінансування фонду регіонального розвитку, дали вдвічі менше від потреби. Тому цей навчальний заклад вилучили з переліку. Новий проєкт підготувати не встигли, а організувати тендер і поготів. З державного фонду можуть фінансуватися об'єкти, які мають бути завершені протягом 4 років. Школа в Головному, яка фактично у нас не будувалася, має на сьогоднішній день її залишкова вартість 117 мільйонів. Таких коштів, щоб виділити 117 мільйонів і освоїти їх в 2021 році, ми не можемо собі дозволити. Тож обурені батьки на знак протесту принесли на покинуте будівництво поховальні вінки. Оці вінки – це символічна образа дітей, яких ви змусили повірити в нову школу, ви змусили показати їм нові надії, а зрештою ми не маємо нічого. І те, що мало би бути наше, воно ось, воно лопає, воно тріскає, нам воно болить. Це наше наболіле. Єдина надія на місцевих посадовців. Якщо вони покажуть аварійну школу та переконають профільне міністерство в потреби будівництва нової, шанс на фінансування «Певні люди» все ж є. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ.